Параграф 20. Пам'ять про Другу світову війну. Війна трагедія для людей. Буваючи в Києві, ви бачили на високому правому березі річки Дніпро величний монумент Батьківщина Мати. Його споруджено з метою вшанування героїчного подвигу народу в роки Другої світової війни 1939-1945 років. Батьківщина мати увінчує будівлю меморіального комплексу, центром якого є Національний музей історії України у Другій світовій війні. Друга світова війна з губним вихором пронеслася світом. У вересні 1939 року в західноукраїнські землі вступили війська кривавих диктаторів Адольфа Гітлера і Йосипа Сталіна. 22 червня 1941 року Гітлерівська Німеччина напала на СРСР, до складу якого входила Україна. На захист рідної землі в Україні постали мільйони людей, однак гітлерівська Німеччина захопила значні території. Мільйони радянських солдатів загинули або потрапили в полон. Гітлерівці примусово вивозили жителів України в рабство до Німеччини та Австрії. Будь-який опір окупанти жорстоко придушували. У війні не шкодувала людей і радянська влада. На найбезпечніших ділянках фронту проти гітлерівців масово використовували чорносвитників поспіхом мобілізованих радянських командуванням місцевих жителів їх кидали у бій непідготовленими. Необмундированими, а часом і неозброєними. І все ж українці прагнули звільнити свою землю від нацистів, які масово нищили людей, грабували країну. У жовтні 1944 року нацистські окупанти були вигнані з України, але не припинилися злочини радянської влади проти людей. Зокрема, кримських татар неправдиво звинуватили в тому, що вони допомагали ворогові. За наказом Сталіна, сотні тисяч людей насильно вивезли у віддалені регіони СРСР. Там їх прирікли на жалюгідне існування. Наслідком цього геноциду була загибель великої кількості кримських татар. Подібна доля спіткала кримських греків, болгар, вірмен. Бабин Яр. Символом нацистських злочинів в Україні є Бабин Яр. Під час нацистської окупації в Бабиному Яру, який під час війни розташовувався на околиці Києва, гітлерівці розстріляли десятки тисяч людей. Жертвами нацистів стали радянські військовополонені заручники душевно хворі, а також роми, діячі українського руху опору. Найбільше тут загинуло євреїв. Лише протягом 29-30 вересня 1941 року нацисти розстріляли в Бабиному Яру більше як 33 тисячі євреїв. До кінця немецької окупації Києва під час розстрілів у Бабиному Яру втратили життя понад 100 тисяч людей. Адольф Гітлер та інші керівники нацистської Німеччини вважали євреїв найбільшими своїми ворогами. Для знищення ворогів нацистської держави нацисти утворювали табори смерті. Найвідомішим з них був Аушвіц, Біркенао поблизу містечка Освенцим на окупованій території Польщі. Тут було вбито понад мільйон осіб євреїв, а також поляків, радянських військовополонених та в'язнів, звезених сюди звідусіль. Способом знищення євреїв на окупованій території України. Були в основному розстріли протягом Другої світової війни нацисти знищили близько 6 мільйонів євреїв. Цей геноцид отримав назву Голокост. 27 січня 1945 року табір смерті Аушвіц Біркенау був звільнений солдатами Першого українського фронту Червоної армії. Тому що року, 27 січня, відзначається як день пам'яті жертв Голокосту. Також цього дня вшановують пам'ять людей, які ризикуючи власним життям рятували євреїв від знищення. Їх називають праведниками народів світу. Це почесне звання присвоює спеціальна комісія ізраїльського меморіального комплексу історії голокосту Ятвашем. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю визнаних праведників народів світу. Ними є 2619 українців, хоча українських рятівників було значно більше. Жертвами нацистських злочинів стали різні категорії людей. Гітлерівці знищували ромів душевно хворих, українців, росіян та інших слов'ян, нацисти вважали неповноцінними та планували використання їх рабської праці. У нацистських Концентраційних таборах голодні та змучені люди змушені були тяжко працювати, а потім багатьох з них стратили. Пам'ять про трагедії із витяги українського народу в роки Другої світової війни. Під час Другої світової війни загинуло від 8 до 10 мільйонів військових і мирних жителів України. За ці жертви мстилися українські воїни. Понад 7 мільйонів українців воювали проти нацистської Німеччини та її союзників у складі різних армій. Серед цих героїв льотчик-винищувач Іван Кожедуб, який здобув 64 повітряні перемоги над ворогом. Льотчик-винищувач Аметхан Султан, кримський татарин, став двічі героєм Радянського Союзу. Анна храплива канадійка українського походження, яка добровільно пішла до канадського жіночого армійського корпусу, відзначена медаллю Британської імперії. Та важливо розуміти, що сутність війни це не нагороди і паради, а смерть і людські страждання. Розуміння цього особливо важливе сьогодні, коли триває війна проти України на сході нашої держави. Про це ми пам'ятаємо, відзначаючи щороку 8 травня день пам'яті та примирення, і 9 травня день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.